Антон, а зараз ми з тобою розв'яжемо от таке рівняння. Розпочинаємо з аналізу умови. У лівій частині ми маємо суму дробів, а у правій – дріб. Дріб. Отже, це дробове раціональне рівняння. Для його розв'язування потрібно пам'ятати дещо. Що скажеш? Ми маємо різні знаменники. І? А цей знаменник? Теж різний. Так. Тобто, які твої пропозиції? Звести до однакового знаменника. До спільного? Так. Ліву частину. Тобто, виконати дії в лівій частині, звести до спільного знаменника. А якщо ми перенесемо цей дріб в ліву частину, то? Нічого не зміниться. Не зміниться. І виконуємо зразу всі дії. Нам буде дуже зручно, тому що в правій частині буде нуль, в лівій частині буде дріб. І тоді виконаємо умову рівності дробу нулю. Отже, розпочинаємо. Спочатку визначимо знаменник. Це їх треба перемножити. Так. А оцей знаменник, подивись, що? Це різниця квадратів. На які множники розкладається? 5 мінус 2 ігрек. І? Перша помножено дошка. На 5 помножити плюс 2 ігрек. 2 ігрек. 25 мінус 4 ігрек квадрат розкладається на множники за формулу різниці квадратів. Отже, дивимось, а в лівій частині? 5 плюс 2 ігрек, 5 мінус 2 ігрек. 5 мінус 2 ігрек. Тож спільним знаменником буде? 25 мінус 4 ігрек квадрат. Зрозуміло. Так. Або запиши як множники, так. 5 мінус 2 ігрек помножено на суму. 5 додати 2 ігрек. Так. Тепер до кожного з дробів нам потрібно визначити допоміжні множники. Або додаткові, кажуть, теж додаткові множники. До першого дробу який буде додатковий множник? 5 мінус 2 ігрек. 5 мінус 2 ігрек. Правильно. А до другого 5 плюс 2 ігрек. Плюс 2 ігрек. Ну, а до третього дробу? Нічого. Не можна так казати. Один. Одиниця. Так, нічого і один – це різні речі. Нічого – це нуль. А один – це один. Працюємо. Наступний крок. Перемножаємо 3у мінус 1 на 5 мінус 2у. На 5 мінус 2у. Добре. Додати. 5. Додати 2у. Та помножити на чисельник. 4 мінус 3у. 4 мінус 3у. Так. Ну, а тепер ми домовились, що цей дріб переносимо в ліву частину. Що при цьому зробимо? Зробимо знак мінус. Постав там знак мінус. Тоді в правій частині отримаємо 0. Так. І віднімаємо 15. 15. Дорівнює 0. 0. Так. Наступний крок. Ми маємо дріб, який дорівнює 0. А щоб цей дріб існував, треба, щоб знаменник не був нулем. Чудово. От прочитав мої думки. Тільки хотіла сказати, щоб у нас місця дуже мало на дошці, щоб зекономити місце, давай поговоримо про знаменник. Ти зчитав мої думки, тож пишемо. Ігрек у нас, або пиши тут, 5 мінус 2 ігрек. 5 мінус 2 ігрек не може бути рівним нулю. Та, який ще множник? 5 плюс 2 ігрек. Та 5 плюс 2 ігрек. Плюс 2у не дорівнює нулю. Ці дві умови треба, щоб виконувалися одночасно. Тож, шукаємо, якими значеннями не може бути у. З першої нерівності у не дорівнює. У не дорівнює, переносимо мінус 2у в праву частину, і отримаємо у не дорівнює 2,5. Правильно. Аналогічно в другій нерівності, але там змінюється лише знак. Так. Що це означає? Що це для нас означає? Якщо ми розв'яжемо зараз рівняння, чисельник прирівняємо до нуля і отримаємо коренем число 2,5 або мінус 2,5, ми повинні будемо їх виключити із відповідей. Тому що при цих значеннях знаменник перетворюється в нуль, а ділити на нуль неможливо.
Зрозуміло. Тепер що будемо робити? Оскільки дріб дорівнює нулю, отже чисельник дорівнює нулю. Нулю. Прирівняємо чисельник до нуля, але, мабуть, зробимо деякі перетворення, так? Тобто, що будемо робити? Вже помножимо. Розкриємо дужки? Так. І так, пишу тут в цьому рядочку. Три ігрик на 5 – це буде 15 ігрик. Потім відняти 6 ігрик квадрат. Тепер на мінус 1 множимо. Мінус 1 на 5. Мінус 5. Мінус 1 на мінус 2 ігрик. Плюс 2 ігрик. Так. Додати. 5 на 4 буде 20. 5 на мінус 3 ігрик буде мінус 15 ігрик. Тепер тут. 8 ігрик. Додати 8 ігрик. Так. І? Відняти 6 ігрик. І мінус? 6 ігрик. 6 ігрик. Квадрат. І потім відняти 15. Все це отримали в чисельнику. І чисельник дорівнює нулю. Знаменник не дорівнює нулю, цю умову врахували. Наступний крок що робимо? Зводимо подібні доданки. Подібні доданки. Розпочинаємо. Ну, з ігрик квадрат, так? Да? Скільки в нас ігрик квадрат? Мінус 12 ігрик квадрат. Пишемо мінус 12 ігрик квадрат. Тепер ігрики шукаємо, так? 15 ігрик. 8. Дивись, скільки ігриків. 15 ігрик і? Мінус 15 буде 0. 8 плюс 2 – це буде додати 10. Додати 10 ігрик. О, двома рисочками підкреслимо, так? Обчислюємо. Це буде мінус 20. Додати 20 – це буде 0. 0. Дорівнює 0. Ліва частина визначена, права – 0. Отже, в лівій частині маємо? Можна винести ігрик. Неповне квадратне рівняння. Та й не тільки ігрик, мабуть, винесемо. А ще й скільки? 2 ігрик. Мінус 2 ігрик. Мінус 2 ігрик. Виносимо мінус 2 ігрик за дужки. У дужках отримаємо 6. 6. Ігрик. Відняти. Відняти. 5. 5. 6 ігрик мінус 5 дорівнює нулю. Ліва частина, Антон, коментуй. Це добуток, і добуток дорівнює нулю. Отже, хоча б один множників буде дорівнювати нулю. Скільки множників маємо? 2. Мінус 2 помножити на ігрик та помножити на дужку. 3. 3 множники. Отже, мінус 2. Не дорівнює. Не 0. Ігрик 0. Тобто, хто може бути нулем? Перший множник ігрик дорівнює нулю. Або, переходимо сюди. 6 ігрик мінус 5 дорівнює нулю. 6 ігрик дорівнює 5. Отже, ігрик дорівнює 5 шостих. Ігрик дорівнює 5 шостих. 5 шостих. Поміркуємо. При значенні ігрик дорівнює 5 шостих або 0, чисельник даного дробу перетворюється в 0, а отже знаменник, чи перетворюється чи ні в 0, зараз проаналізуємо. Ігрик не дорівнює 2,5 і не дорівнює мінус 2,5. Наші значення ігрека задовольняють цю умову. Тож можемо зробити висновок. Отже, корені цього рівняння є 0 та 5 шостих. Дане рівняння має два корені – 0 або 5 шостих. Все правильно. При цих значеннях знаменник не перетворюється в 0. Рівняння розв'язали, завдання виконали.